Цей кабінет в Ужгородській ЗОШ номер 8 облаштували нещодавно. Тут є все необхідне – стіл, стільці, а ще потужний інтернет та ось ці новенькі гаджети. Отримали ось такі пристрої, які нададуть нові можливості вчителям, які зможуть зробити навчання більш, можливо, якісним, більш доступним. Ну, звичайно, в сьогоднішніх умовах це дуже велике наше таке надбання. Ну і сподіваємося, що, повторюсь, навчання буде більш якісним та доступним як для учнів, так і для вчителів, відкриють нові можливості. Ці новенькі хромбуки отримали нещодавно. Спеціально для занять з ними облаштували клас. Всього тут 16 пристроїв. Їх передали з управління освіти області. Гаджети отримали і інші школи Закарпаття. Це від компанії Google. Так, далі отримали 61 планшет від ЮНІСЕФу, так, і решту ми отримуємо від Міністерства освіти. Вчителі розглядають техніку, розповідають, як її використовуватимуть. Можливість виходу в інтернет, робота у хмарному сховищі, такий портативний, зручний у використанні пристрій, які зможуть використовувати на уроках, який буде давати можливість працювати також дистанційно, віддалено. Комп'ютерну техніку розподілили між громадами Закарпаття. Найбільше пристроїв отримали заклади освіти в гірській місцевості та ті, де навчається чимало школярів, зокрема й ВПО. Загалом роздали 1300 гаджетів, і потреба у нових пристроях залишається.